Росіяни пишуть про нічні атаки ракетами у їхній бік, у бік міста Таганрог і Ростов-на-Дону летіли якісь ракети. Російські телеграм-канали пишуть про місцеві, якраз от про які пишуть про Таганрог, про Ростовщину. Повідомляють, що це були ракети С-200, які були знищені нібито на підльоті до міста Таганрог, але ще уточнюють інформацію. Ну і цікаво, що пишуть про те, що ці ракети летіли з боку так званої ЛДНР, ну, терористичні угрупування, утворення, які себе називають республіками. Отже, звідти з того боку летіли ракети. Тут до кінця не зрозуміло, чи звинувачують вони саме представників ЛДНР, росіяни, в тому, що це ті їх обстрілюють ракетами С-200, але намагаються вони збивати такі цілі. Ну і крім того, було повідомлення про те, що і в Ростові-на-Дону працювала система ППО і знищила кілька повітряних цілей в цьому випадку. Ну і також до цієї теми, до цього повідомлення, обстріли на Росії, якщо ми вже згадали, власне, Луганщину і Донеччину, хоча й в контексті саме терористичних утворень на цих територіях, то по Луганську теж було вчора завдано ракетного удару. Там надвечір з'явилися кадри із Луганська пожежі великої, де ми бачимо, як горить нафтобаза у межах міста Луганська. Вона потрапила під удар високоточним далекобійним озброєнням. От путінський прихвостень Пасічник, який себе називає головою самопроголошеної ЛНР, звинуватив у цьому обстрілі саме українське військо, пише, що це, мовляв, прилетіли якісь ракети з українського боку. Ну і також місцеві телеграм-канали пишуть про те, що це Атакамс, ракети американські Атакамс, якраз атакували ними от українські військові нафтобазу у межах Луганська. Ну і ця нафтобаза, очевидно, що згоріла, хоча ми маємо лише такі віддалені кадри з дистанції, але стає зрозуміло, що пожежа масштабна, велика, і очевидно, що не вціліла ця нафтобаза, цей об'єкт. Отже, такі от у нас новини оперативні стосовно якраз ночі і вечора, за кінець минулої доби і початок сьогоднішньої доби. Вже бачимо, що було гаряче, росіяни от влаштували такий ракетний обстріл масштабний. Зараз будемо чекати вже зведених даних від наших повітряних сил. Ну, тим часом теж Росія, бачимо, постійно отримує удари по тих чи інших, скажімо так, об'єктах і на своїй території, і на окупованих територіях України. Відбуваються точні удари по мілітарній, воєнній фактично інфраструктурі ворога. Настільки росіяни переживають, що ці удари будуть повторюватися саме по ключових їхніх об'єктах, що припинили возити зброю та боєприпаси Кримським мостом. Принаймні, про це пишуть аналітики ініціативи МОЛЬФАР, які стежать за транспортними, логістичними системами ворога і маршрутами ворога. І от, зокрема, вони стверджують, що Росія тривалий час, от останні тижні, то й місяці, не використовує Кримський міст для постачання зброї і обирає альтернативні шляхи через окуповане Приазов'я. Супутникові знімки вказують на те, що на Кримському мосту практично відсутній рух транспорту, і тому він більше не може бути ефективною військовою мішенню для боєприпасів українських військ. Так, ну, це такий висновок, як на мене, хибний. Цей міст все одно є ціллю, то пріоритетною ціллю для нашого війська. Возять там зараз по ньому, що ще не возять, його треба знищити. В період з 29-го навіть лютого по мосту було помічено лише один ворожий вантажний потяг, який перевозив близько 55 цистерн, очевидно, пального. Так стверджують якраз представники цієї ініціативи МОЛЬФАР. Ну і показують вони альтернативні шляхи доставки боєприпасів, які використовує ворог на даний момент. Ну, але ми бачимо, що ракети летять туди, у бік Ростова-на-Дону, Кубані, Краснодарського краю, і дрони, і ракети, і влучають там по певних об'єктах. Тобто повітряні атаки в тому напрямку південно-східному відбуваються постійно. Проте, чи дійсно Росія може виключити так званий Кримський або ж Керченський міст із логістичних своїх ланцюжків і зв'язків безболісно для себе, для їхніх військ і контингенту, який розташований на півдні України і на сході.